Майже всю будівлю Білгородністровської мерії закрив блакитно-жовтий стяг. На ньому надпис «Слава Україні! Героям слава!». 14 жовтня в нашій державі відзначали День захисника України, День українського козацтва та покрови Пресвятої Богородиці. З нагоди святкування на площі перед виконкомом виступив духовий оркестр. Хоча на початку концерту було небагато людей, згодом перехожі акерманці, почувши музику, починали зупинятися та насолоджувались композиціями у виконанні духового оркестру. Деякі з городян навіть танцювали. Поздравляю всіх. Що пожелаєш? Здоров'я, щоб жили мільярд літ, щоб не воювали. Желаю всім міра. Сергій у минулому військовослужбовець. Наразі його син теж пішов захищати батьківщину. І невістка боронить цілісність нашої держави у зоні проведення операції об'єднаних сил. Вони учасники бойових дій та нагороджені орденами. Хочу ще поздравити і їх персонально з цим праздником. Пожелати всім воєнослужащим здоров'я, успіхів в бойовій підготовці. Щоб могли захищати наше мирне небо. Хотілося б, щоб все це побыстрее закінчилось і на всій Україні наступив мир, і ми жили, як би і Україна процвітала. День захисника України є особливо важливим святом, адже сьогодні наші воїни ризикують своїм життям, аби звичайні громадяни жили у мирі та безпеці. Дорогі наші горожане, мені хочеться від всієї душі, від всього серця поздравити всіх нас, всіх жителів міста, всю Україну з Днем Святої, з покровом Святої Богородиці, з Днем Козачества. З Днем Защитника України. Я хочу поздравити всіх з праздником, здоров'я, щастя і благополуччя. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія.